У будинку по вулиці Івана Франка, 43, триває реконструкція після вибуху природного газу. Подія сталася у січні 2 роки тому. Внаслідок вибуху загинула людина, ще 2 мешканців отримали поранення. Руйнації зазнали 13 квартир та 2 нежитлові споруди. Роботи з відновлення будинку стартували у листопаді 2022-го. На об'єкті вже виконано посилення монолітного перекриття та опорних конструкцій, замінено електро- та інженерні мережі. Наразі підрядники виконують ремонт всередині квартир та на сходинкових майданчиках. Додають, роботи вже виходять на фінішну пряму. Були пошкодження саме великі, це між першим та другим, та другим та третім поверхами. Перекриття майже повністю провалилося. Саме в цьому під'їзді було наймасштабніше руйнування. Ми виконуємо оздоблювальні роботи в житлових приміщеннях. Загалом це вже шпалери клеїмо, там кафель та вже виконуємо на фінішну пряму. Фінансування відбувається за рахунок коштів бюджету Запорізької міської територіальної громади. Після розроблення проєктно-кошторисної документації було заключено договір з підрядною організацією. Роботи почали виконуватися з листопада 2022 року. І наразі роботи продовжуються. Роботи по квартирам будуть завершені у вересні 2024 року.